Привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму каналі, який майже про все і про випічку, і про влоги. І інколи я знімаю ось такі розмовні відео, коли в мене є натхнення, коли в мене якийсь приходить імпульс, і я хочу з вами чимось поділитися. Я думаю, 5 місяців тому я опублікувала відео, як я загубила себе, свою історію, і недавно я передивилася свої відео і зрозуміла, що я зовсім не поділилася ніякими інсайтами про те, як ви можете допомогти самі собі. Тому сьогоднішнє відео про те, як ви можете допомогти самому собі та не робити ті помилки, які я робила. Це мій власний досвід, моя власна історія. Тому, кому цікаво, запрошую до цього відео. У мене чуть-чуть принижений мій голос, тому що я захворіла. І це моя така історія, яка буде також в цьому відео. Поїхали! Зроблю такий вступ, так? Після Нового року я замітила, що в людей почалися якісь трансформації, у відомих людей, невідомих, на тих, що я підписана, які мають 60 тисяч підписників, там 10 тисяч підписників і так далі. І почалися якісь дуже цікаві трансформації. Я цікавлюся нумерологією, і плюс-мінус я розуміла, що 2025 рік він такий дуже-дуже сильно цікавий, і він почнеться непросто, і в загальному люди його досить так бояться, тому що дуже багато буде катастроф і так далі. Не хочу поглублятися, тому що це зовсім інакша тема. І у мене також після Нового року пройшло десь тиждень, і у мене прийшла така трансформація. І коли я хвора, пішла вже друга трансформація. І це просто неймовірно. Я вирішила просто поділитися цим з вами. Перша трансформація – це почалося через те, що я почала прискріплюватися до себе про те, чим мені займатися, як це все поєднати, а що будуть думати люди, як воно буде виглядати. Почала думати логічно, по суті, забула про себе, забула про свої ось таке відчуття. Попри те, у мене є робота, на якій я працюю в Англії, і у мене тут пішло підвищення, і я вже виконую досить такі адміністративні завдання. І, в принципі, це також розвиток, це також якесь пізнання, щось нове. Але мені завжди хочеться працювати самою собою, розвивати все, допомагати людям, робити те, що я люблю. Я люблю свою роботу всім серцем. Я дуже сильно її люблю, вона в мене така поєднана зі всім, із трохи психологією, із керуванням, із такою дисципліною, із створювання команди, із створювання атмосфери, із спілкуванням. Ну, те, що я люблю. Але у мене тут така виникла проблема. Я ж люблю психологію, духовність, нумерологію, ось це все поєднувати. Воно ж мені так, знаєте, як всередині підпалюю мою зірочку, і я так аж горю всередині в себе. І друге, це в мене кондитерська справа. Ну, кондитерську я не хочу залишати ні в якому разі. Зараз, так, можливо, я не маю такої можливості продавати десерти, продавати торти. Але час від часу я створюю якісь рецепти, час від часу я продаю якісь тортики, продаю якісь десертики. Помаленько, легенько насолоджуюсь тим всім, тому що якщо ти повністю підеш в кондитерку, ти маєш залишити свою роботу. Зараз я не готова. Я хочу побути на своїй роботі. І, звичайно ж, там треба багато грошей, щоб все вложити.
І у мене почалася така боротьба, що я маю робити. Я була просто в погніченому стані, я вже не хотіла нічого, я думала, що подумають, як воно буде виглядати. Ви знаєте, ось ці маркетинг, щоб воно все було візуал, і щоб воно все конектилося. І також я люблю інколи знімати макіяж і свій стиль, коли кудись я збираюся. Просто. І воно мене дуже сильно мучило. Я не могла собі дати раду, і просто я вже опустилася. Я вже настільки опустилася, що я вже не могла ніяк собі допомогти. У мене це не була депресія, стрес, у мене просто було дуже багато думок, дуже багато аналізів, дуже багато логіки, чому так, а чому пазли не сходилися. І зараз я з вами поділюся помилками, які я робила, і після помилок я поділюся з вами такими маленькими вправами або техніками, які допоможуть вам вийти з цього стану. Можливо, у вас подібний стан, і ви не можете знайти себе, особливо зараз багато інстаграмів, багато всього, і так, конкуренція. І воно дуже все не дуже добре, скажімо так, впливає на нас. Перша моя помилка – невтілення ідей у життя. Я часто отримувала дуже хороші, гарні ідеї, креативні ідеї, але я завжди їх відкладувала на потім. Сьогодні не маємо часу, або сьогодні ні, зробимо потім. Давайте Я не знаю навіть, як це називається. Або я люблю сильно контролювати ось це свій периметр, і я люблю, щоб в моєму планівнику було все так, знаєте, заповнено і виглядало, що я дуже там така зайнята людина, що в мене дуже багато роботи, я не маю часу ні на що. І тим чином воно мене це вимотує, що призвело мене до цього стану, коли я хвора. І я постійно аналізувала ці ідеї, і це аналізування просто блокувало мою енергію і ідеї. Я думала, добре, не зробили, до побачення. Все. Приходить місяць, а та ідея далі повертається. І такий, тому що ти одну ідею не втілив, друга ідея не прийде до тебе. Другий, як я казала, надмірний аналіз. Я пробувала аналізувати всіх, все, саму себе, ось це відео, чи воно зайде, чи воно не зайде, чи воно проробиться, чи воно не проробиться, чи як воно буде виглядати. І тим часом я, знаєте, стала таким роботом, і я забула імпульс в собі. От в мене появився сьогодні імпульс створити відео для вас. Я сіла, створила і все. Третє – погоня за популярним. Це тоді, коли ти шукаєш тренди, коли ти шукаєш, що популярне, як воно буде виглядати, чи воно підходить, чи воно не підходить, чи люди будуть цікавитися цією темою, чи люди не будуть цікавитися цією темою. І воно просто тебе засмоктує як багно. Четверте – бути усім весь час. Бути на роботі, випікати 3 торти в тиждень, записувати одне відео, або навіть 2, в YouTube, потім створювати якісь... я себе так завалила різною всякою роботою. Логічно, ти ж не можеш стільки зробити. Да, в тебе ж робота, тобі треба набратися десь сил, енергії, зрозуміти, почути. І те, що я хотіла, ось знаєте, от ті роблять, давайте я також роблю. Мене запитують, я кажу так, якщо я навіть не маю часу. Ось це про поєднання психології, духовності і випічки. Як? Люди мене не зрозуміють. Це тупо, розумієте? Для мене це було якось, Потім я зрозуміла, що це моя унікальність. Це моя унікальність. Випічка і психологія. І що? І що в тому погано? Просто. Хто сказав, що це неможливо поєднати? Хто сказав, що це не може бути твоїм хобі? Так, це не твоя професія, там, психологія. Якщо ти маєш на це час, ресурс
і ти це любиш, ти це хочеш, чому б ні? Щось додаткове, щось інакше. Це страх допомагати людям. Це в тому значенні, що я недооцінювала свої знання. Майже всьому, розумієте, я недооцінювала свої знання і завжди думала, ой, а як я зможу допомогти, а можливо це не допоможе людям. А такому я потрібна, там, знаєте, там і так багато людей, там і так багато інстаграмів людей, яких розказують про психологію, там нумерологію, медитація, духовність. І більшість тому я перестала читати книги, які пов'язані з любимою тематикою, яку я люблю. Це духовність, це фінанси, це якийсь маркетинг, це якісь отакі дивні теми для інших людей. І я вже 6 чи 7 місяців зовсім не читаю, тому що якщо я буду читати, Вікторія буде включати телефон, і я буду знімати відео на ту тему, яку я дізналася, на якісь вправи. Я заходжу будувати якісь марафони, я почну будувати якісь телеграми, закликати людей. В той самий момент, а як випічка, а як воно буде виглядати, а що з того буде? А я така, о Боже. Я зараз на це все дивлюся. На другу себе, знаєте, мене би так продублювати, бо я зможу продублювати себе, як, що це було? І це все, воно проявляється як в тумані. Ти почуваєшся навіть як в тумані. Наступне – це надмірна залежність від думок інших. Я в загальному така сильна жінка, незалежна, і я багато маю талантів, багато навичок. І це, можливо, навіть в інституті у мене було багато навичок. Я вчилася на маркетолога, на соціал-медіа, і знаєте, коли я створювала якісь там проекти, вчителі казали: «О, клас, так цікаво!» І я така: «Що?» Просто моя підсвідомість чекала, що зараз мені скажуть, що щось не до. Або це в мене з дитинства, або це в мене набута звичка, або я не знаю. Зараз я просто маю на цілі хвалити себе за все, що я роблю. Просто хвалити. Так, і надмірна залежність від думок – це дуже така, можливо, мій мінус, тому що якщо в мене є люди на роботі, з якими я тісно спілкуюся, вони щось мені там скажуть, і я вже там, знаєте, вже обдумую. Просто відкинути від голови. Ти знаєш своє, ти маєш робити своє. Якщо це не пов'язано з твоєю роботою на роботі. Остання моя помилка – втрата дисципліни. До того я займалася спортом. Так, я займалася спортом. І я була дуже дисциплінована в їді, я була дуже дисциплінована в тренуваннях, навіть якщо я не хотіла, я все одно йшла. Окей, в мене не було такого, що я не хотіла, я просто думала, тіло буде почувати, це неймовірно. Я подякую своєму тілу, що воно мене носило цілий день і переварювало мене. І все, ми таким чином йдемо в зал. Зараз я почала вирівнювати ось цю дисципліну, я почала далі ходити в зал, але я захворіла. Давайте перейдемо, що може допомогти вам. Діліться своїми почуттями. Це, я вже вам розказувала, що ви можете виписувати собі так на листочок, але мені цього разу допомогла розмова з батьками. З тими людьми, знаєте, які можуть відвести від вас від якоїсь теми, поговорити, змінити фокус. Вам потрібно десь змінити фокус. Не мусолитися в тій самій темі. Якщо ви будете мусолитися, ви будете нервуватися ще більше, це ось таке моє. Я говорю інколи сама до себе. Виглядає, може, що я здорова. Окей. Це нормально. Якщо ви говорите собі це. Я не говорю особливо сама до себе, бо в мене є кітка. І я говорю якби до неї. Так що можете з котиком, собачкою порозмовляти, собі знаєте. Ранкові сторінки. Вчіть свої думки вранці. Допомагає звільнити вашу голову від зайвих тривог, переживань і думок.
Просто виписуйте все, що приходить вам в голову. Я до того робила, я там виписувала 3 запитання. Перше, що означає щастя для мене? Друге, яким я бачу своє ідеальне життя? Третє, що я можу зробити сьогодні, щоб цей місяць став ідеальний? Це також цікаво. Ви можете попробувати це. Але це тоді, коли ви знаєте в нормальному, позитивному стані. Я вважаю запитувати ось такі собі запитання. Тому що коли ви в привіжному стані, особливо я, це просто дизастер. Не хочу казати як. Це просто, це я вже не кондитер, я вже не люблю психологію. Прогулянка – це найкращий спосіб заспокоїтися для мене. Я себе не запитую, я нічого. Це далі такий спосіб змінити свій фокус. Якщо ви заспокоюєтеся після прогулянки, і це насправді допомагає вам, поставте реалістичні цілі. Там маленькі. Я визначила, що мені, наприклад, великі цілі, давайте будемо продавати трюфелі, цукерки на Etsy. Це для мене так добре. Але давайте завтра. Бо мені потрібно велику ціль розписати на маленькі кроки. Тому що якщо будете казати, запостимо трафл в Etsy, Вікторія просто сяде і зафігачить все за 1 годину, неважливо як, і все. Ось так в мене працює мій мозок, і у мене потім хаос, чому не приходить, а як не приходить, прочитати, подивитися. До того в мене була така проблема в університеті. Якщо я стала робити презентацію, мені треба сісти і сьогодні закінчити. Так само я мала проблему з дипломною. Я хотіла сісти зранку і вечором закінчити. Все. А воно так, виявляється, для мене не працює. Я думала, що воно працює. А мені треба по міні-кроках кожен день, помаленько. Практика вдячності. Практикую давним-давно, коли я ще була... Я маю подружку, і вона, як скажемо так, вона по психології, по духовності, вона відчуває тебе, бачить тебе. І вона мені казала, починай практикувати практику вдячності, це тобі допоможе в житті. І я така, думаю, це був якраз ковід, думаю, добре, ви знаєте, я замітила життя по-іншому. Зранку я писала 3 речі, за що я вдячна, і вечором я писала 3 речі, за що я вдячна за день. І з часом ви можете собі збільшувати, тому що перші дні ви не будете бачити, наприклад, як я скажу, запишіть 10, ви не будете бачити 10, ви будете тільки бачити 2 або 3. Тому спочатку 3, а потім список може збільшуватися і збільшуватися. Наступне – це розмова з собою. Це не просто говорити з собою. Я завжди себе запитую. Добре, Вікторія, що ти зараз хочеш зробити? Попити чаю? Добре, йдемо, п'ємо чай. Якщо в той момент мені приходить ідея малювати, добре, ми йдемо малюємо. У мене інколи є таке, наприклад, я маю час, наприклад, треба підлогу помити, ні? І я маю записати відео. І я думаю, якщо я маю імпульс зараз записати відео, маю я йти мити підлогу? Чи перше записати відео? І я йду, записую відео, а потім після відео мию підлогу. Тому що я вірю в те, в який імпульс енергія виділяється, то ти маєш зараз зробити. Це моя більша помилка, що я не робила в цьому періоді, що я не жила від імпульсу. Що я просто записувала планер, а потім десь там. А потім воно тебе так доганяє, так молотком, як дасть по чолі в голову, так як я зараз сиджу вдома тиждень. Тому що мене так догнало, що в мене очі на попу вилізли. Прям ось так. І останнє – це є малювання. Малювання вам допоможе не мати якихось шаблонів, не думати ні про що, просто це аркуш, ви просто малюєте. Це
Мені подобається антистрес розмальовки, ті маленькі штучечки. Я собі дуже люблю, воно мене заспокоює. Або інколи, коли я відчуваю, я собі малюю по номерах. Також я вишиваю собі. Це ваше має бути, по суті, хобі, time to relax. А про мою другу трансформацію зараз ми поговоримо. Коли я там в серпні чи в вересні проходила марафон по нумерології, і мене так прям це, думаю, так, я хочу показати це людям. Прям, знаєте, отак запалилося, так захотілося, тому що це показало мене. Прям я така сиділа, така І я собі щось там планувала. Я навіть написала пост, що я це зроблю, коли і як, я не знаю, я не обіцяю. В жовтні я далі повертаюся, бо я гортала свій інстаграм, і я далі повертаюся і дивлюся там 30 людей. Думаю, заглянули, провірили. Думаю, прикольно. Я така думаю, давай і створимо. Але потім кажу, ти що, куди, Вікторія? Ти що, ненормальна? В тебе зараз випічка. Ти кондитер. Якщо ти кондитер, ти не маєш права йти в якусь духовність, психологію, тому що люди. І я така, окей. Потім це далі повернулося в грудні, але я далі залишалася при своєму, знаєте. І мене як тут шибануло, мене як тут молотком прифігачило. Я така вчора сиджу, просто сиджу, в тишині, якусь там свою медитацію. Я спала там 2 години в день, потім далі 2 години спала, їла, спала, так просто відпочивала. І мені тут приходить, знаєте, такий імпульс. Ні. Я роблю проект з нумерології, і я буду робити. Навіть якщо там буде 3 людей, я все одно зроблю. Тому що воно в мене сидить в голові. І що ви думаєте? Я взяла цей блокнотик. Я розписала, щоб, звичайно, це буде безплатно, щоб людей заохотити. Я розписала, може, на 10 або 15 маленьких кроків. І я така сиджу і думаю, ні, треба було захворіти, щоб ось це зрозуміти, що я маю зробити нумерологію, яка тягнеться з серпня, так? Бо вона теж пов'язана з духовністю нумерології. І я мала зрозуміти те, що щоб дойти до великої цілі, в мене мають бути міні-кроки, міні-процеси. І я така, знаєте, вчора сиджу і думаю, ніфіга собі. Я могла це скорше, зробити. Але куди ж скорше, якщо це великий кондитер. І все, що тобі приходить, знаєш, в голову, воно не приймається. Воно приймається, але воно таке. На цьому все. Я була дуже рада поділитися з вами цією такою моєю історією, практиками, які вам допоможуть. Вірю в те, коли ти ділишся з людьми, вони тебе можуть побачити з іншого боку, а я можу допомогти вам в чомусь. І це навіть не важливо, якщо там буде 100 переглядів, 200, головне результат. І неважливо лайки, неважливо там коментарі, головне, щоб люди почерпнули і побачили це відео для себе, яке насправді може допомогти саме вам в цьому процесі. Є якийсь досвід, або є якісь запитання, або ви хочете чимось поділитися, чекаю вас в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім па-па і до нових зустрічей!